Кровопостачання серця забезпечується двома артеріями, які відходять першими від аорти. Вони називаються вінцеві артерії, артерія коронаріс, а саме права вінцева артерія та ліва вінцева артерія. Вони обидві відходять від проксимальної частини аорти, а саме висхідної частини, та вінцевого синуса, кожен від свого, від правого та лівого відповідно. І направляються на кожен свою сторону. Права вінцева артерія. Права вінцева артерія відходить від одноіменного синуса аорти, направляється на правий бік, проходячи під правим шлуночком, по правому краю серця, направляється на діафрагму поверхню серця, залягаючи під епікардом, і буде залягати в задню міжшлуночкову борозну, тим самим кровопостачаючи праву та діафрагмальну поверхню серця, віддаючи на своєму шляху ряд артерій. З моменту свого відходження відразу віддасть одну з гілок, яка направляється назад. Називається синоатріальна гілка від правої вінцевої артерії, яка буде направлятися до венозного синуса серця і тим самим кровопостачати стінку правого шлуночка і безпосередньо кровопостачати пазушно-перицерний вузол ноду синоатріаліс або в клініці синоатріальний вузол. Приблизно 40% населення ця артерія може відходити від оригінальної артерії серця. Невелика артерія артеріального конуса серця до правого шлуночка, потім шлуночкові артерії до правого шлуночка, продовжуючись, огинаючи правий шлуночок, буде утворювати праву краєву гілку, яка кровопостачатиме правий край серця. І вже на діафрагмовій поверхні, перед тим як буде проходити в одноіменній борозні, вона віддасть гілку, яка направиться до перетинчастої частини міжшлуночкової перегородки у вигляді атріовентрикулярної вузлової гілки. Продовжуючись, права вінцева артерія буде проходити в міжшлуночковій борозні, утворюючи нижню міжшлуночкову артерію і поруч з нею нижню бічну гілку правої вінцевої артерії. Всі вони кровопостачатимуть діафрагмальну та праву частину серця, в тому числі правий шлуночок. Підсумовуючи, можна сказати, що ця артерія буде в більшості своїх випадків кровопостачати провідну систему серця та праву половину серця. З правою вінцевою артерією часто пов'язують інфаркти міокарда, які ускладнені аритміями через порушення кровопостачання провідної системи серця у випадку, якщо домінує правий тип серцевого кровообігу. Ліва вінцева артерія, проходячи між легеневим стовбуром і артеріальним конусом правого шлуночка та лівим вушком лівого передсердя, буде розділятися на дві гілки. Гілку, яка направляється вперед, називається передня міжшлуночкова артерія, передній міжшлуночковій борозні, і направляється до верхівки серця, даючи діагональну артерію, яка буде кровопостачати верхівку серця. Інша гілка, яка відходить від лівої вінцевої артерії, це ліва оригінальна артерія, яка проходить, огинаючи серце, у випадку переважання лівого серцевого кровообігу, вона може повністю огинати по діафрагмальній поверхні серця. Буде віддавати три основні гілки. Ліва краєва артерія від оригінальної артерії, нижня ліва шлуночкова артерія та гілка до лівого передсердя. Забезпечує кровопостачання 50% лівого передсердя та шлуночка, передньої поверхні лівого шлуночка, передніх двох третин міжпередсердної перегородки, сосочкові м'язи та верхівку серця. А ліва оригінальна артерія буде забезпечувати задню бічну частину лівого передсердя, також сосочкові м'язи. Обговорюючи кровопостачання серця, неможливо не згадати про типи домінування або типи розподілу вінцевих артерій
по міокарду або типи кровопостачання серця. На відміну від інших органів, де варіативна анатомія можлива, серце має декілька типів кровопостачання серця, серед яких виділяють три основних. Правий тип кровопостачання є найпоширеніший, він представлений у 85% населення, коли права вінцева артерія забезпечує кровопостачання майже всієї діафрагмальної поверхні серця, майже весь правий шлуночок, одну третину міжшлуночкової перегородки, задню частину лівого шлуночка. І також характеризується кровопостачання провідної системи серця. Саме з цим буде пов'язане те, що інфаркти або гострі коронарні синдроми, які виникли внаслідок тромбозу гілок правої вінцевої артерії, будуть викликати порушення ритму. Тип кровообігу, коли дві артерії кровопостачають серце рівномірно. Він характеризується тим, що він наявний близько у 7% населення. Характеризується тим, що задня міжшлуночкова артерія утворюється одночасно від сполучення обох артерій, тобто наявність ось такого сполучення. Тим самим кровообіг серця буде розподілений рівномірно, що може характеризуватися тим, що міжшлуночкова перегородка, наприклад, кровопостачається одночасно правою та лівою. І останній – це лівий тип кровообігу серця. Статистика приблизно дає 5-8-10% від популяції. Характеризується тим, що ліва вінцева артерія буде утворювати задню міжшлуночкову артерію за рахунок своєї вагінальної артерії, тим самим приймаючи на себе більшу частину кровообігу серця, забезпечуючи кровопостачання всієї міжшлуночкової перегородки і залишаючи лише невелику частину правого відділу серця для правої вінцевої артерії.